На тимчасово окупованих територіях Запорізької області загарбники обіцяють гроші тим, хто погодиться оформити паспорти РФ дітям. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Щоправда, це ніщо інше, як імітація. Докладніше про те, як українцям доводиться виживати в окупації, поговоримо з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Він зараз на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас. Вітаю я вас. А насамперед, звісно, яка ситуація в Мелітополі, чи змінюється вона залежно від успіхів Збройних сил України? Ситуація в Мелітополі залишається напруженою, тому що ворог визначив наше місто як свій логістичний та адміністративний центр. І, звичайно, з успіхами наших Збройних сил України, то посилюється терор на цивільне населення саме в тимчасово окупованому Мелітополі та Мелітопольщині. Сьогодні ми бачимо тенденцію, що ворог ще сильніше посилює тиск і щодо паспортизації, і до примусу наших мешканців, і в цілому посилює терор. Дивлячись на те питання, з якого ви розпочали, щодо паспортизації саме дітей, то в цілому діти – це та категорія, на яких ворог тисне найсильніше. Сьогодні один з елементів тиску на дітей – це те, щоб їх забирати в табори. Ворог преподноситься начебто ці оздоровчі табори, але, звичайно ж, ми розуміємо, що це пропагандистські табори, в яких ворог збирається промивати мозок нашим дітям. І ми бачимо, що вже перші декілька партій виїхали до цих таборів, і батькам, якщо вони не відпускають дітей до таборів, то погрожують щонайменше штрафом, а наступна стадія – то це позбавлення батьківських прав. Також ми бачимо тенденцію щодо паспортів, то пропонують наступне. Якщо діти беруть паспорт, то батьки отримують одразу матеріальну допомогу у сумі 10 тисяч рублів. Також ми бачимо тенденцію, що в цілому паспортизація, вона проходить надпримусово. І як один з прикладів останніх днів, ті мешканці, які йдуть отримувати розпаспорт за примусом, їм видають паспорт, який видано, надруковано в лютому 23-го року. То про що це говорить? Це говорить про те, що на всіх мешканців, які залишились на тимчасово окупованій території, паспорти вже лежать, і їхнє бажання не має жодного сенсу. Тож просто рашисти чекають, коли наші мешканці прийдуть за цими паспортами. Пане Іване, якраз ми з вами зараз говоримо, і в Запорізькій області оголошено повітряну тривогу. Я зараз звертаюся до всіх, хто опинився в зоні небезпеки. Будь ласка, не нехтуйте нею, а пройдіть в укриття, скористайтеся правилом двох стін і, будь ласка, збережіть своє життя і життя своїх близьких. Дякую. Пане Іване, ми продовжуємо розмову. Скажіть, будь ласка, руйнування Каховської ГЕС як вплинуло на життя міста? Звичайно, руйнування ГЕС вплинуло в цілому на регіон на трьох прикладах наведу. Перш за все, 70% тимчасово окупованої Запорізької області живилися питною водою саме з Дніпра та Каховського водосховища. І тепер ми бачимо, що точно на цих територіях будуть проблеми з водопостачанням. А це, для розуміння, приблизно півмільйони населення, які отримували воду з Каховського водосховища та Дніпра. По-друге, це, звичайно, наше сільське господарство, яке через зрошувальні системи в нашій зоні, в якій зовсім обмаль осадків, опадів, тож також це підтримувало наше сільське господарство. Але, мабуть, основне – це Запорізька атомна електростанція, яка охолоджувалася за допомогою Каховського водосховища, і тепер ми чітко розуміємо, що це іще один елемент небезпеки, який знаходиться безпосередньо поблизу Мелітополя. В цілому, останніми днями, коли ми спілкуємося з нашим мешканцями, то найбільше те, що їх турбує, це ситуація на Запорізькій атомній електростанції, тому що ніхто не може запрогнозувати, який теракт може ворог вчинити там. Ми бачимо інформацію від нашого президента, ми бачимо інформацію від нашої розвідки про те, що вони готуються до повного або часткового підриву на Запорізькій атомній електростанції. Тому наші мешканці сьогодні вкрай стурбовані через те, що вони не мають можливості евакуюватись та виїхати з тимчасово окупованої території. Тож сьогодні, щоб виїхати, треба втратити від 3 до 5 днів і ще простояти в чергах незрозуміло на яких кордонах.
досить ярко це ілюструється після того, як міст на Чонгарі втомився, всіх відправляють через Армянськ, а там черга. Тож сьогодні тема номер один тимчасово окупованої Запорізької області – це Запорізька АЕС. Угу. Ну от, власне, про АЕС. Так, дійсно, і наші партнери, і український уряд неодноразово вже казали про високий ризик теракту на станції. А от чи відомі вам факти, які би, ну, наприклад, свідчили про те, що там окупанти вживають якихось заходів для захисту чи евакуації населення Мелітополя, зокрема? Ви знаєте, навіть з посмішкою на це реагую, тому що окупанти жодного разу не подумали про наших людей, які залишаються в тимчасовій окупації. І достатньо привести приклад останніх 3 тижнів, коли в нас трапився теракт на Каховській гідроелектростанції, то ми бачили, як себе ворог поводить з евакуацією населення на лівобережжі нашого Дніпра. Коли вони просто забули про цивільне населення, вони намагалися врятувати якусь там свою військову техніку та особовий склад, але про цивільне населення вони зовсім не думали. Тож всі розуміють, що саме так буде, якщо трапиться якийсь теракт і на Запорізькій АЕС. Тому точно ворог нічого не прогнозує в частині допомоги нашим мешканцям і точно не буде їм допомагати в частині евакуації. Саме це і турбує наших мешканців. Лише сьогодні ворог то посилює, то послаблює фільтрацію, лише перевіряє телефони і лише продовжує намагатись знайти той спротив, який чиниться на тимчасово окупованих територіях. Але жодної підготовки, жодної допомоги і жодної піклування про наших цивільних мешканців там немає і бути не може. І от, власне, про спротив ви згадали, і, звісно, всю Україну, і, напевно, півсвіту, якщо не весь, шокувала історія загибелі 2 українських підлітків, які вони спробували чинити опір окупантам у Бердянську. Скажіть, а що вам відомо про рух опору взагалі на Запоріжжі, і в Мелітополі, зокрема? Ви навели приклад 2 підлітків, які, на жаль, не поодинокі для тимчасово окупованих територій. Також ми наводимо приклад того судилища, яке наразі проходить в Ростові. Це ситуація, яка трапилася в травні місяці минулого року, коли ворог викрав в полон 5 мешканців міста Мелітополя, протримав в полоні майже рік і наразі представив їх в судилищі в Ростові, де їх звинувачує в терактах, підривах і в кооперації зі мною про те, що ми спільно організовували спротив на тимчасово окупованих територіях. Але ж ми розуміємо, що ті мешканці, яких сьогодні звинувачують, точно не причепні до всього того, що сьогодні вони на себе наговорюють під тиском ворога. А спротив, він як був, так і є і буде посилюватись. І причина для цього спротиву, вона одна. Наші мешканці чекають на Збройні Сили України і на звільнення наших територій. Це те, що найбільше дратує ворога після 1,5 року окупації, що він лише фізично може контролювати місто, а не може контролювати настрої мешканців в нашому тимчасово окупованому Мелітополі, як і в цілому на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Тому сьогодні, коли ми говоримо про звільнення, коли ми допомагаємо і віримо в наші Збройні Сили України, то найголовніше – це звільнити наших людей, які сьогодні живуть як у в'язниці на тимчасово окупованих територіях. І з ними щодня може статися що завгодно. Їх можуть вбити, їх можуть забрати в полон, до них можуть чинити тортури. Все те звірство, яке ворог чинить на нашій землі. Пане Іване, вам дуже дякую за цю розмову і за ваш час, і за вашу роботу. Це Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був у нас на зв'язку. Дякую вам.